Що ж, вітаю! Сьогодні ми беремося за завдання, скажімо так, монументальне, а може навіть і безрозсудне. Ми збираємося реконструювати Бога. Не просто описати, ні. Ми будемо збирати його по розпечених уламках, по лінгвістичних скалках і міфологічних відлуннях. Наша мета – відтворити образ слов'янського небесного коваля – Сварога. Це не просто аналіз, це інтелектуальна металургія. Ми занурюємось у густий туман дохристиянської доби, де факти крихкіші за іржа на тисячолітньому мечі. По суті, ми спробуємо викувати знову те, що було майже повністю втрачено. Тож, почнімо. Ось воно. Наш наріжний камінь і водночас наша клітка. Іпатіївський літопис 1114 рік – це практично єдина пряма писемна згадка імені Сварог з часів Русі. Одне речення. Це навіть не оригінальний текст, а вставка, яку зробив перекладач у візантійську хроніку, коли намагався пояснити своїм читачам, хто такий грецький бог Гефест. Він, по суті, каже, знаєте, їхній Гефест – це як наш Сварог, а син цього Сварога – це Дажбог, тобто сонце. Це наш нульовий пацієнт, наша точка відліку. Абсолютно все, що ми будемо будувати далі, стоятиме на цьому єдиному, дуже хиткому фундаменті. Стривайте, серйозно? Оце і все? Ми збираємося провести години, розбираючи Бога, про якого існує одне єдине речення, написане якимось ченцем 1000 років тому, який просто хотів знайти відповідник для грецького бога Коваля? Це ж не дослідження, це, знаєте, як спроба зібрати небесний годинниковий механізм, маючи лише одну іржаву шестерню і абсолютно жодної інструкції. Ми ж буквально займаємося теологічною некромантією, намагаємося викликати дух Бога з одного речення. Я в абсолютному захваті від цього божевілля. Давайте зануримось глибше. Саме так. І щоб ця наша некромантія мала хоч якусь структуру, ось наш план експедиції. Спочатку ми дуже ретельно оглянемо руїни наших джерел. Потім розберемо саме ім'я Сварог буквально на лінгвістичні атоми. Далі дослідимо його роль як коваля не лише металу, а й космічного закону. Потім зануримося в міфи про створення світу. Спробуємо розплутати його, скажімо так, складні сімейні зв'язки в пантеоні. І наостанок пошукаємо його відлуння у фольклорі. Це буде довга, дуже довга подорож у глиб. Отже, розділ 1. Джерела. Або, якщо бути чесним, їхня майже повна відсутність. Ключова проблема реконструкції всього слов'янського язичництва – це те, що ми не маємо священних текстів, написаних самими слов'янами до християнізації. У нас немає своєї Едди чи Вед, лише уривки, фрагменти у візантійських, арабських, німецьких хроніках і, звісно, пізніші вставки християнських літописців, які, м'яко кажучи, часто писали з певним упередженням. Тому ми змушені покладатися на порівняну лінгвістику, археологію та фольклор. Так, саме так. Академічно кажучи, це методологічний виклик. А якщо по-людськи, уявіть, що ви намагаєтесь зрозуміти правила гри в шахи. Але у вас немає дошки, 90% фігур втрачено, а все, що залишилось, це записка від сусіда, який 1000 років тому бачив гру через паркан і написав, там був якийсь кінь і він якось дивно ходив. Ось наш стан справ. Ми реконструюємо цілу космічну гру, маючи лише опис однієї фігури, зроблений стороннім спостерігачем. Це буде висло. Розділ 2. Етимологія. Ну що ж, якщо текстів майже немає, почнемо з того, що в нас є. З імені. Сварог. У цьому слові, немов у бурштині, могли застигнути прадавні уявлення. Лінгвістика – це наш скальпель, і ми зараз спробуємо розітнути це ім'я, щоб побачити, які індоєвропейські корені лежать у його основі. Порівняльне мовознавство дає нам кілька дуже цікавих ключів. Більшість дослідників, і це важливо, сходяться на думці, що ім'я Сварога має індоіранське походження. Ми бачимо санскритський корінь «сур», що означає «сяяти». У ведичному санскриті є слово «свар» – це сяйво, блиск, а також сварга – небо. Зв'язок, як на мене, очевидний. Небо, світло, сяйво. Це вказує на небесну, солярну або вогняну природу божества. Отже, саме ім'я вже малює нам образ Бога, нерозривно пов'язаного з небесним вогнем.
Тепер, коли ми маємо цю вогняну природу, давайте повернімося до порівняння з Гефестом. Літописець не просто так обрав саме його. Процес ототожнення богів з різних пантеонів називається синкретизмом. Це фундаментальне поняття для нашої розмови. І що найцікавіше, орфічний гімн Гефесту містить елементи, які дивовижно перегукуються з тим, що ми можемо припустити про Сварога. Це і зв'язок із сонцем, і роль творця космосу, тобто не просто світу, а саме порядку. Так, зачекай, синкретизм – це звучить занадто академічно. Давай простіше. Поясни це так, ніби я коваль. Ось я стою біля горна. У мене є два шматки абсолютно різного металу, скажімо, залізо і мідь. Різна температура плавлення, різна структура. Синкретизм – це коли я намагаюся їх скувати в єдиний виріб. Якщо я просто розплавлю їх разом, вийде хрихкий, нестабільний шлак, нікому не потрібний. Але якщо я знайду правильну технологію, правильний флюс, я можу створити щось нове, що поєднує властивості обох. Так само і з богами. Коли культури зустрічаються, вони намагаються їх скувати, знайти спільні риси, об'єднати функції. Ось що зробив літописець. Він намагався знайти слов'янський метал, який би відповідав грецькому Гефесту. Чудова аналогія. І вона, до речі, дуже доречна. Подивімося, з одного боку, те, що ми реконструюємо для Сварога, з іншого – риси Гефеста саме з орфічних гімнів. Небесний вогонь Сварога – сонячний зв'язок Гефеста. Бог кузні – майстер-ремісник. Батько бога сонця Дожбога – роль прабатька людства у Гефеста. І найголовніше – Сварог – законодавець і Гефест – той, хто кує космос, тобто порядок. Зв'язок, як бачимо, не поверхневий. Літописець, схоже, вловив якусь глибинну, функціональну подібність. Обидва ці божества – це не просто ковалі речей, вони божественні майстри, що створюють саму структуру реальності. І це підводить нас до третього розділу – коваль закону. Ми переходимо від сварога-ремісника до сварога-деміурга, творця космічного порядку. І тут молот у його руці стає не просто інструментом, а знаряддям встановлення самого закону. Ми зануримося ще глибше в індоєвропейську спадщину, щоб зрозуміти, як вогонь кузні міг асоціюватися зі створенням світопорядку. Знову і знову повертаємось до нашого єдиного речення. Там Сварог – законодавець. А тепер погляньмо на схід, на ведичну традицію, яка зберегла багато архаїчних індоєвропейських уявлень. У ведичних текстах будівництво вогняного вівтаря – це акт, що забезпечує перемогу закону над хаосом. Вівтар з вогнем – це місце, де підтримується космічний порядок. А тепер згадайте Сварога – законодавець, пов'язаний з вогнем. Паралель просто вражаюча. Слов'янська вогняна кузня Сварога і ведичний вогняний вівтар, схоже, виконують ту саму функцію. Вони є інструментами підтримки космічного закону. Цей ведичний закон має конкретну назву – Ріта. Це одне з найважливіших і найскладніших понять ведичної релігії. Ріта – це не просто набір правил чи заповідей. Це сам принцип природного порядку, що регулює абсолютно все – рух зірок, зміну пір року, моральні норми. Це, по суті, космічна гармонія, внутрішня логіка Всесвіту. І вогняний ритуал на вівтарі – це акт, що допомагає підтримувати ріту і протистояти хаосу. Сварог, куючи закони, робить по суті те саме. Він встановлює слов'янський аналог ріти. Так, стоп. Принцип природного порядку, що регулює та координує. Це занадто абстрактно. Це ніби що не говорить. Давай-но застосуємо наш фірмовий метод – протокол розширеної аналогії. Це коли ми беремо якесь складне, туманне поняття і пояснюємо його на простому, зрозумілому прикладі. Поясни це на бджолах. Ти ж любих бджіл. Як працює ця ваша ріта у вулику? Гаразд. Бджоли – це чудова, просто ідеальна аналогія. Отже, ріта у вулику. Перше. Колективний розум. У вулику немає царя. Королева не віддає наказів, вона просто кладе яйця. Проте вулик функціонує як єдиний, ідеально скоординований організм. Друге – природний закон. Кожна бджола інстинктивно, без жодних вказівок, слідує внутрішнім правилам. Збирати нектар, будувати стільники, захищати вулик. Третє – емерджентний порядок. З цих простих, індивідуальних правил виникають неймовірно складні системи. Ідеальна гексагональна структура стільників, складний танець бджіл для передачі інформації. І четверте, це найважливіше, система – це і є закон. Порядок у вулику не нав'язаний зовні якимось правителем. Порядок – це і є саме функціонування вулика.
Ось що таке Ріта – це не звіт законів Всесвіту. Ріта – це те, як Всесвіт працює. Добре, тепер стало набагато зрозуміліше. Тепер повернімо цю аналогію до сварога і його кузні. Вулик – це космос. Бджолина матка – центральна творча репродуктивна сила – це сварог. Робочі бджоли, що слідують внутрішнім вродженим правилам – це закони фізики, природи, суспільства. Стільники – ця ідеально структурована архітектура – це впорядкований всесвіт. А удар молота сварога – це той первинний акт творення, який запускає ці незмінні закони в дію. Розумієте? Він не керує кожною частинкою. Він створює систему, яка сама себе регулює. Він кує не речі, він кує самі правила гри. Саме так. І це підводить нас до 4-го розділу – «Коваль світу». Якщо сварог встановив закони, то як він створив сам світ? Тут ми входимо на територію космогонічних міфів, історії про створення світу, про первинні битви богів і чудовиськ, космічні дерева та, можливо, навіть про шаманські подорожі божественного коваля. Один з ключових, хоч і пізньо реконструйованих міфів, розповідає про війну сварога проти Чорнобога, який постає в образі чорного змія. Спочатку Чорнобог вирішує підкорити світ. Сварог, відчувши зло, у своїй небесній кузні не створює зброю, він робить щось набагато потужніше. Він створює нових богів, своїх синів-помічників – Дажбога, Хорса, Стрибога. Поки йде цей процес творення, чорний змій спокушає землю і людей. Його сили вторгаються в небесний палац на вершині світового дерева. Вирішальна битва відбувається біля самих дверей кузні сварога. Разом із синами-богами сварог перемагає змія. Це міф не стільки про створення з нічого, скільки про встановлення порядку через перемогу над хаосом. У цьому міфі, як ми чули, згадується світове дерево. Ось його стилізоване зображення. Академічно кажучи, це поширений мотив, відомий як «ексес мунді» або «вісь світу». Це така собі структура, що символізує зв'язок між трьома світами – небесним, земним і підземним. Стоп! Ні-ні, це не просто поширений мотив. Цей орнамент щось приховує. Я це відчуваю. Час активувати наш другий фірмовий метод – протокол візуальної рекурсії. Це коли ми вдивляємося в зображення так, ніби воно заборгувало нам розплавлене золото, і розбираємо кожен його піксель. Давайте розкладемо цей малюнок на розпечені шматки. Це ж не просто малюнок, це схема Всесвіту. Гаразд, давайте розбиратися. Нижні квіти. Що це таке? Символічне зображення багатств надр, мінералів? Чи може це душі ненароджених, що чекають у корінні? А ці кола посередині, схожі на сонця? Це шестерні космічного механізму, який сварог запустив своїм молотом? Чи це божественні плоди, що дають безсмертя? Подивіться на вигін центрального стовбура. Це просто художній прийом? Чи це свідоме зображення викривлення простору-часу поблизу божественної осі? А ромби на горі? Що це? Кристалізовані закони Всесвіту, виковані сварогом? Чи це, не знаю, посадкові платформи для небесних істот? У нардських сагах, до речі, коваль-бог Тлепш зустрічає пані дерево, яке є його провідником у шаманській подорожі. Тож, можливо, це не структура, а жива сутність? Це плавно переводить нас до 5-го розділу – Пантеон. Якщо сварог створив інших богів, то які стосунки були між ними? Тут ми спробуємо розібратися в сімейних зв'язках слов'янських богів, і, як влучно підказує підзаголовок, це дуже схоже на спробу намалювати генеалогічне дерево, яке постійно займається. Проблема в тому, що джерела суперечать одне одному. Іпатіївський літопис чітко називає Дажбога сином сварога. Це наш єдиний надійний факт. Інші реконструкції називають синами сварога також Перуна, Стрибога, Семаргла. Водночас, деякі дослідники вважають самого сварога сином ще більш давнього, туманного бога-творця Рода. Як ці всі частини складаються в єдину картину? Ніяк. Це хаотична павутина, де кожна нитка веде до нової суперечності. Зараз настав час для нашого сегменту візуального примирення. Уявіть, що ми стоїмо біля величезної дошки. Я беру маркер і впевнено малюю стрілку від Рода до сварога. Мій колега тут же кричить: на підставі чого? Це пізня реконструкція Рибакова, і стирає її. Добре, тоді я малюю жирну лінію від сварога до Дажбога. Він погоджується, але домальовує пунктирні лінії до Перуна і Стрибога з 3 знаками питання. А Велес? Де тут Велес? Питає він, малюючи його в окремому кутку, обведеного колом. Ми починаємо сперечатися, чи є сварог і Перун різними богами, чи іпостасями одного. Ми кричимо цитатами, малюємо і стираємо, поки не отримуємо хаотичну схему, повну пунктилів і знаків питання. І це найточніша модель слов'янського пантеону, яку ми можемо створити.
Щоб внести хоч якийсь порядок у цей хаос, давайте проведемо порівняльний синтез Сварога і Перуна. Це допоможе розмежувати їхні ролі. Отже, сфера Сварога – небесний вогонь, кузня, творення. Сфера Перуна – грім, блискавка, війна. Роль Сварога – творець, законодавець. Роль Перуна – захисник, воїн. Зброя Сварога – молот. Зброя Перуна – сокира. І ключова, фундаментальна відмінність. Сварог – це порядок через творення, Перун – це порядок через силу. Подивіться на ці два образи. Зліва – ікона святого Георгія, що вбиває змія. Це класичний образ бога-громовержця, Перун у новому християнському вбранні. Він захищає світ від хаосу. Він – воїн. Справа – образ космічної кузні. Це світ Сварога. Він не захищає існуючий світ, він створює його. Один – поліцейський всесвіту, інший – його архітектор і будівельник. Сварог будує дім, Перун відганяє від нього вовків. Обидва потрібні для існування порядку, але їхні функції абсолютно різні. І це приводить нас до нашого останнього, 6-го розділу «Відлуння». Що відбувається з Богом, коли його офіційний культ зникає? Він не помирає, він ховається, він розчиняється у фольклорі, народних звичаях, забобонах. Він стає частиною повсякденного життя, втрачаючи своє ім'я, але зберігаючи функцію. Де ж ми можемо знайти сліди Сварога після християнізації? Ось класичний приклад. Гравюра раннього модерну, що зображує відьомський шабаш. Стандартна історична інтерпретація – це візуалізація народних вірувань у чаклунство, яка відображає демонізацію дохристиянських обрядів церквою. Тобто перетворення старих ритуалів на щось гріховне і диявольське. Стривайте. Демонізація практик – це занадто просто, занадто нудно. Це не просто відьми. Подивіться на них. Це деконструйована небесна кавалерія, що перейшла на бік опозиції. Це залишки шаманських практик, витіснені на маргінез суспільства. Давайте знову застосуємо протокол візуальної рекурсії і проаналізуємо аеродинаміку цього польоту. Що ми тут бачимо? Давайте підійдемо до цього з наукової точки зору. Аеродинаміка. Що має кращі льотні характеристики – мітла чи вила? Яка роль чорного кота? Це просто пасажир чи це навігаційний фамільяр, що забезпечує астральне наведення? Символічне значення оголеного тіла – це просто ритуал чи це спосіб зменшити тертя об небесну твердь? І котел – це корисний вантаж чи, можливо, зовнішній паливний бак для магічного палива? Згадаймо знову коваля Тлепша з нардських саг, чия душа у вісні покидала тіло – це шаманський політ. Можливо, ці відьми є далекими, спотвореними нащадками традицій, пов'язаної з богами-ковалями, творцями і магами, такими як Сварог. Це, звісно, гіпербола, але вона вказує на важливу річ. Спадщина Сварога, ймовірно, перейшла від великого небесного вогню до малого вогню домашнього вогнища. Вона збереглася у святості домашнього тепла, у повазі до професії коваля, якого в селах часто вважали трохи чаклуном. І, звичайно, вона живе сьогодні в ритуалах сучасного рідновір'я. В якомусь сенсі наш аналіз – це теж форма сучасного ритуалу. Ми не поклоняємося, але, збираючи ці фрагменти, ми, по суті, перековуємо образ Бога в сучасному інтелектуальному просторі. І це відкриває новий фінальний інтелектуальний коридор. Ми почали з того, що Бога майже не існує в джерелах. Але ми провели години, збираючи його з уламків мови, відлуння міфів, культурних паралелей. І ось фінальне питання. Якщо Бог – це конструкт, зітканий з мови, історії та віри, чи робить наш акт скрупульозного збирання цих фрагментів його менш реальним, ніж він був 1000 років тому? Чи, можливо, саме в цьому процесі реконструкції, в самому акті пошуку, божество і знаходить своє нове життя?